Дожити в черзі. На Закарпатті пацієнти онкоцентру годинами змушені чекати на курс променевої терапії. Все через нестачу обладнання. Лікарі вже не перший рік просять місцеву владу виділити кошти на новий апарат. Та марно. Чому гроші на порятунок пацієнтів знайти так важко, розбиралася Мар'яна Мартин. Олена вже рік бореться з раком. Зараз їй необхідно пройти курс променевої терапії. Для цього щодня доводиться чекати черги. Чекаємо довго, і до 12-ї ночі. Звичайно, це незручно. Було б ліпше, швидше, якось без черги. Пацієнтів багато. У Закарпатському протипухлинному центрі щодня надають допомогу близько сотні пацієнтам. Спочатку хворі проходять діагностику, лікар визначає межі пухлини. Згодом терапія під ось цим апаратом. Лаборанти вводять показники пацієнта та відправляють хворих на процедуру. Вкласти правильно пацієнта, ознайомитися із завданням, яке нам написав лікар. Ведеться карточка променевої терапії, сюди все кожен день записується обов'язково. І викликається пацієнт, і вкладаємо його на апарат. Лікарі розповідають, доводиться працювати до ночі, адже обладнання катастрофічно не вистачає. Ще 3 роки тому променевих апаратів тут було 3, нині – 1. Поки у нас були 3 працюючі апарати, то наш робочий день закінчується, як було зручно для всіх, і це було абсолютно нормально. Ми починали там о 8-й годині і закінчували там о 3-й, о 4-й. Ну, коли кількість апаратів зменшувалася, відповідно, пішло навантаження на один апарат. У нас є черга на госпіталізацію. Ми не можемо перевищувати ліміт, тому що ми маємо, ну, хоча б вкластися там 6 до 12 ночі. Тому частина пацієнтів, які ще не почали лікування, вони очікують в черзі. Новий апарат планують встановити в цій будівлі. Приміщення побудовано відповідно до стандартів. Тут товсті стіни, підлога, але потрібні ремонт і додаткові двері. Для цього вже готують всю документацію. І якщо кошти на ремонт вдалося знайти, то 56 мільйонів гривень на придбання апарату досі шукають. Ми місцевий бюджет навряд чи знайдемо такі кошти. Оцю допомогу нам треба з центрального бюджету. Інші, це приблизно десь 10 мільйонів гривень, ми дамо із тих, що отримав заклад від НСЗУ. Лінійний прискорювач, який хочуть придбати, не містить радіоактивного джерела. У 2007 році ми встановили оцей апарат. То тут знаходиться джерело. Це стіл, воно обертається, стіл теж обертається, тобто ми тут можемо встановити любі поля. Але в чому відмінність? Тут нема пелюсткового коліматора. Якщо б він був, тоді можна опромінювати чітко по краям пухлини. Власними зусиллями дороге обладнання закупити медики не можуть. Уже звернулися до чиновників і щиро сподіваються на підтримку. Адже для пацієнтів ці апарати просто необхідні для життя. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область.